Сьогодні у всьому світі неофіційно відзначають День котів. Тож героєм сьогоднішнього сюжету стала одна з представниць роду кошачих. Знайомтесь, це Пуся. І я пішов в аптеку по названню «Чотири лапи й друг» і взяла її. Пуся – незвичайна кішка. Вона більше полюбляє рис та супи, ніж сухі корми. Кашечки любить, вкусні. Рисик дуже любить. Не дивлячись на свій вік, вона з характером. Вони, оце велика кошечка і маленька, воюють дуже сильно. Ми подивились на ютубі усе і взагалі нічого не допомагає. Пуся, як і її господарка, дуже чуйна та грайлива. За народними повір'ями, коти лікують від хвороб та оберігають будинок від злих духів. Недарма під час новосілля першими в домівку впускали кота, а в Древньому Єгипті взагалі вважали святими тваринами.